Стрімер Міша Лебіга і співачка Надя Дорофеєва на благодійному ефірі зібрали 6 мільйонів гривень, і це за півтори години трансляції. Як розповіли артистка та блогер, ці кошти поділять на допомогу Азову і потерпілим під час удару по Чернігову 17 квітня. На зустрічі Лебіга Дорофеєва презентували свій спільний трек «А я все плакала». Водночас на це в прямому ефірі дивилося 57 тисяч людей, які і донатили на збір. Самі ж виконавці теж задонатили кожен по 100 тисяч гривень.